П'ятеро людей, п'ятеро представників національних спільнот в Україні, п'ятеро унікальних майстрів, що зберегли свою етнічну спадщину. І один модельєр-дизайнер, який візьме від кожного частинку їх вмінь. Я Серж Смолін, я дизайнер сучасного одягу. Я їду Україною у пошуку візуального коду націй. Мета дизайнера – створити нову колекцію, яка поєднає культурну спадщину різних національностей, які проживають в Україні. У кожній сукні, яку представить дизайнер на тижні мод, будуть різні етнічні елементи. Однак це вже історія нового українського вбрання. Наша країна багатонаціональна та мультикультурна. Ми різні, але всіх нас об'єднує любов до України. Подорож довжиною у 3000 кілометрів позаду. Я побував як у казці. Україна поглядом фешн-експерта у проєкті